Ти ще будеш дякувати за це Богу. Я абсолютно в перші дні не могла цього сприйняти, як можна дякувати за таку важку хворобу, за таке важке пробування. Але пізніше я її зрозуміла, і зараз я спокійно, говорячи відверто з вами, я говорю, що я дякую Богу за цю хворобу. Він мене зміцнив. Тернополянка Ольга Навроцька понад рік тому подолала рак молочної залози. Розповідає, пройшла 16 курсів хіміотерапії та операцію. Зараз вона керівниця громадської організації «Я жінка». Ольга розповідає, аби підтримати людей, які захворіли на рак та проходять лікування, організовує різні заходи. Дехто з жінок, навіть моєї організації на здоров'я, вони трошки так бувають осторонь, вони в шоці, вони не знають, як підійти до цих жінок. А я знаю, я була сама в цій ситуації, тому я легко спілкуюся, обіймаю, і вони бачать той приклад, який є перед ними, і це їх мотивує. Антону Кульчицькому 65 років. У березні минулого року чоловікові діагностували третю стадію раку легенів. Онкологія була на перших початках, надавало добре дихати, кашель, і звернувся в онкодиспансер до лікаря. На Україні рак легень – сама найбільша біда. На жаль, більшість пацієнтів, процентів 80, а може і більше, до нас поступають уже в третій стадії. Лікування в нас, так як всі онкології, використовуємо всі методи – хірургічне, хіміотерапевтичне, променева терапія, імунотерапія. З нового, що починає впроваджувати в клінічну практику останні пару років – це впровадження по можливості відеоасистованих операцій, тобто те, що кажуть в народі, без розрізу, з проколів, кажуть люди. Нарікань небагато, але операцій 10-15 у нас проводиться. А це Зоя Лозіцька. Жінці діагностували злоякісну пухлину в підшлунковій залозі. Вона пройшла 3 курси хіміотерапії. Каже, що потрібно отримати 4 курси, аби пухлина зменшилася. Тоді її прооперують. Для мене то стресом великим не було чогось. Я так собі була настроєна позитивно, щоб там не було. Діти мене тримають. Діти, сім'я, чоловік. То великий позитив. Вони дуже велику підтримку. Без їхньої допомоги я би не лікувалася. Найпоширеніше онкологічне захворювання молочної залози, легень, товстого кишківника та прямої кишки, каже медичний директор обласного онкологічного диспансеру Віктор Підвальний. За його словами, на Тернопільщині цього року до онкодиспансеру звернулося понад 8 тисяч пацієнтів з раком. З них 3,5 тисячі прооперували. На жаль, статистика протягом останніх років збільшується, і запущені захворювання також. Це насамперед, напевно, зв'язано з захворюванням ковіду, з війною, що люди пізно звертаються. І, на жаль, така статистика не дає нам можливості для повного вилікування пацієнтів. Психологиня обласного онкологічного диспансеру Христина Михайлюк каже, важливо, аби людина швидше прийняла факт свого захворювання. Потрібно, щоб хворий і поплакав, і покричав, не потрібно собі це все стримати. Хворому потрібно вміти прийняти допомогу, яку хочуть надати його близькі. Всесвітній день боротьби проти раку щорічно відзначають 4 лютого за ініціативи Міжнародного союзу по боротьбі з онкологічними захворюваннями. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.